мати на контролі. Віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук завітала на Дніпропетровщину. Під час робочої поїздки вона побувала в одному з геріатричних центрів Дніпра, поспілкувалася з літніми людьми, які тікали від війни світ за очі. Також посадовиця побувала в пункті видачі гуманітарки для переселенців. Наша Анастасія Вільхова – далі. Жаль, звісно, які поля красиві в нас були. І все це скуйовдено. Верх села Луклі, сосновий, дуже красивий. Ми туди ходили забирати маслята. Так його як підпалили, це щось було невероятне. А там гектарів 20 лісу. За своєю Україною, квітучою та мирною, сумує пані Марія. Вона наразі у Дніпровському геріатричному центрі. Та горе є з ким розділити. Вимушених переселенців тут майже 200. Села як такового там немає. Так що, коли я в'їжджала, мого будинку було половинка. А зараз я вже й не знаю, що там є. Пані Марія опинилася в будинку для літніх людей ще у квітні. Тоді перелякану та самотню жінку евакуювали військові із села Довгеньке, що на Харківщині. Хлопці військові вихватили мене з-під огню і привезли, в чому я стояла. Якщо я без вещей приїхала сюди, тут у мене вже потрошку одягають. Лікують, бо в мене 1000 хвороб. Та й возраст мій вже то, що хвороби нападають. Мені 84 рік. Перевірити, як опікуються старенькими переселенцями, приїхала віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона поспілкувалась із врядованими переселенцями та побачила умови, де вони живуть. Я просила інвалідгрупи, документів немає, те, щоб мені допомогли оформити цю групу. Тут писали, але нічого з них немає, це правда. Немає. Зараз вам допоможемо. Гуманітарно, я десь всі отримали, наші, які приїхали, десь помчив, ці помочі задають. Гроші для стареньких вимушених переселенців – гостра проблема. Її вирішують у першу чергу. Банк мав сюди приїхати, ви мали зібрати, я говорю, ви мали зібрати людей, привезти всіх сюди і тут мали оформити, щоб люди по банках не їздили. Це важко було зробити один раз. Банківський служащий приїхав сюди, зібрав у всіх, люди 84. Показати вам ногу. Подивіться, людина їде в банк, а їм кажуть. Нерідко до геріатричного центру потрапляють люди з запущеними застудними захворюваннями. Адже багатьом довелося тижнями сидіти в підвалах. Медики обстежують і прописують не тільки курс лікування, але й терапевтичні процедури. У нас в закладі є 5 лікарів, терапевтів, плюс лікар-стоматолог, які оглядають всіх наших підопічних. І за станом їхнього здоров'я, якщо людина може лікуватися на місці, вона проходить лікування в стінах пансіонату. Нині центр заповнений на 100% та у планах евакуювати стареньких на Західну Україну до більш спокійних регіонів. Є розуміння, що люди будуть ще приїжджати. Майже ніхто не хоче їхати, ніхто не хоче покидати цих стін. Це говорить про те, що їм тут комфортно. Трішки допрацюємо, а решта, як то кажуть, в Божих руках. Коли проблема вирішується, це є для наших людей дуже важливо. Вони, як правило, самотні або їхні діти чи внуки за кордоном. Вони не можуть оформити, до прикладу, документи, щоб виїхати до дітей. Ми і це взяли зараз на контроль, щоб кожен відчував, що за ним дбають. А це вже пункт видачі гуманітарної допомоги. В одному кутку тут бавляться діти. Поки з іншого боку, батьки чекають на видачу пакунків з продуктами та засобами гігієни. Загалом 75 родин.
Дар'я Ткачова – мати трьох дітей, переселенка з Луганщини. Тут у Дніпрі вона із першого дня повномасштабного вторгнення. Як зазвичай, прийшла по допомогу. Та коли побачила міністерку Ірину Верещук, каже, приємно здивувалася. Питала у нас, як нас тут прийняли, що, яка нам допомога, отримуємо чи соціальні виплати, все чи добре. Як нас тут кормлять, як ми тут проживаємо, які тут умови. Таке підтримала, щоб ми не хвилювалися, що ми не самі. Із кінця лютого Дніпропетровщина прийняла вже понад 300 тисяч переселенців. Анастасія Вільхова, Аймін Арнаут, Віталій Правдюк. Open News, телеканал «Відкритий».